ми з вами провели неймовірну роботу з членами парламенту, в уряді, по прийняттю десятків актів законодавства і сотень, можна порахувати, різного роду рішень Кабінету міністрів, прийняття рішень вашими міністерствами для того, щоб Україна отримала безвізовий режим. Це останнє рішення. Я сподіваюся, що наші європейські партнери, не просто не сподіваюся, а знаю, що наші європейські партнери так само знають, що це вже останнє рішення, яке ми підписали з президентом Порошенком в листі, адресованому на Жана-Клода Юнкера, і яке ми виконали. Тому я прошу членів кабінету проголосувати і прийняти рішення про обрання двох членів Національного агентства з запобігання корупції. Пана Рябошапка і пана Радєцького. Якщо 50 на 50, то голос прем'єр-міністра є визначальний. Таким чином, дорогі друзі, моє рішення в цьому випадку і результати голосування є визначальними в тому випадку, якщо прем'єр-міністр голосує або за, або проти. Ну, тоді я звернувся до прем'єр-міністра. Прем'єр-міністр України голосує за. Дякую дуже. З огляду на це рішення прийнято.